Водогін у Чаплі – дитячий майданчик для Таромського та вуличне освітлення у Краснопіллі. Селища, які знаходяться в межах Дніпра, почали приводити до ладу. Комунальники діють у рамках міської програми «Місто без околиць». У Таромському, наприклад, встановлюють третій дитячий майданчик. У нас іде реконструкція шкіл. У нас будується в 123-й школі, вже збудовано два нових спортивних майданчика. Щоб ви зрозуміли, у нас іде будівництво двох дитячих садочків. Вивезено близько 700 тонн сміття з стихійних звалищ. І ще цього року у Таромському планують відремонтувати 6 доріг. Це вулиці Золотоосіння, Лояна, Шевченка, Природна, Крутогірна і Старий шлях. Відбудеться початок будівництва водогону. Наші люди просто не мають в будівлях питної води. Водогін збудували і у селищі Чаплі. Проклали 6 кілометрів трубопроводу і встановили насосну станцію. Вона забезпечить водою 130 будинків на вулиці Єловій. Раніше централізоване водопостачання сюди не доходило, адже Єлова на пагорбі. Закінчуються всі мероприятия по передачі даного об'єкта на баланс капотнього проводоканалу. І з моменту передачі ми будемо вже готові к відкриттю лісових щитів і предоставленню услуги 24/7 круглий год. Крім того, у Чаплях ремонтують дорогу до дитячого садочка на вулиці Дрогобицькій. Тим часом у Краснопіллі поновлюють вуличне освітлення, якого мешканці не мали понад чверть століття. В настоящий момент закінчуємо роботи на вулиці Мальовнича Балка. Здесь повністю смонтировано нових 52 натрієвих світильника, доставлено 16 нових електроопор, поскольку вони повністю відсутствували, протягнуто около 2 кілометрів самонесущого ізолірованого провода. І сьогодні ми плануємо завершити роботи і підключити цю вулицю буквально на днях. Мальовнича Балка – остання з 20 вулиць Краснопілля, де відновили освітлення. Эти улицы были бесхозными. Хочу отметить, что в этом году наше предприятие приняло на баланс свыше 300 бесхозных улиц, и они сейчас ставятся в план на выполнение работ на 2019 год. Тим часом у межах Дніпра лишається ще близько сотні неосвітлених вулиць, які не перебувають на жодному балансі. Чиновники обіцяють, ситуацію виправлять наступного року. Тобто 20 вулиць в цьому році і такими ж темпами підемо, і в наступному році це буде стосуватися не тільки Краснополя, а й інших районів, і АНД, і Дійовка, і Таромська. Юлія Бублик, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.